Водоспад Гуркало. Ми дійшли пішки, як їхати було, відео їхали. І в районі кемпінга лишили автомобіль. Далі 2,9 кілометра треба було йти пішки. Ну, ми їх подолали за півгодини. Бачите, альтанки, зона, де відпочинку є. А давайте зараз подивимося на водоспад, власне. А це він там в кущах. Видно, як шумить. Слизько, після дощу, я згоден. Після дощу не найкраща ідея ходити і на водоспади, і взагалі, але вже як є, що поробиш. А, це водоспад Гуркало. З цієї точки, бачите, можна подивитись, а потім підемо ще ближче до нього. Водичка чистенька. Традиційно, як і на кожному водоспаді, на верхні камені підніматися не можна, бо каміння слизьке. Хто не вірить, що каміння слизьке, може подивитись відео мого феєричного падіння на водоспаді 4 Копитці. Недавно відео вийшло на каналі таке.
гвоздь. Піднімаємось назад до гори. Більше інформації про сам водоспад буде в описі відео. Не хочу я це під шум буде розказувати. Хіба про те, як доїхати коротенько. Виїжджаєте, якщо їдете зі Львова, то їдете на Трускавець, на Східницю. Зі Східниці їдете на Урич, Підгородці. Крушельниця, Корчин. В Корчині є поворот. Вказівничок 4 кілометри до водоспаду. Це правда. Ми проїхали ще десь плюс-мінус кілометр до кемпінгу на річці на автомобілі. Там після містка лишили автомобілі і йшли ще 2,9 кілометри пішки. 2,9 кілометри ці реально подолати за півгодини. Мій водоспад, Гуркал. Що поруч? Поруч водоспад Сопіт, відносно поруч Лазний. Водоспад Кам'янка теж відносно поруч. Але Гуркало і сам по собі цікавий. А це раз, бачите, вернулись назад альтаночки. Є водоспадик, звідси подивимось. Ще згори глянемо на нього. О, бачите, є такий навіть столик на двох. Найкращі місця. Можна сидіти за цим столиком і милуватися водоспадом згори.